Як зберегти 70% вартості ремонту вашого розбитого телефона? Зараз розповім. Якщо у вас є тріщини на склі, але зображення без плям, смуг і мерехтіння, і сенсор реагує по всій поверхні екрану, в такому випадку можна замінити тільки скло із збереженням оригінального дисплея та ваших грошей. Для прикладу, в такому телефоні замінити повністю екран коштує 6500 гривень. А скло тільки 2000. Різниця відчутна, правда? Якщо хочеш вигідно відремонтувати свій смартфон, пиши нам в директ.